Значить, вимога перша, підняття заробітної плати. Ми виходимо з почасової заробітної плати. Тобто година праці ваша повинна коштувати, ну, будемо говорити, на рівні європейського рівня. У нас є європейська характеристика, скільки там аналогічна спеціальність, на вищу спеціальність отримує залізничник. Ми будемо на цьому наполягати. Друге, я вже на ньому говорив і буду говорити, проведення атестації робочих місць згідно технічної карти технічного процесу. Що це дає? Перше, якщо є технологічна карта, технічний процес, ми фіксуємо на кожному робочому місці, за кожної спеціальності ваші професіональні обов'язки. Добавити, змінити їх неможливо. Це по-перше. То, що я сьогодні йшов на працівника, каже, а мене заставили написати заяву. Кажу, ти написала? Так. Мене налякали. Я кажу, покажи мені пальці, а в неї білі. Кажу, як же тебе, тобі пальці двері вставляли? Ні. Та мене налякали, я злякався. Я розумію цю людину. Я розумію, вона не захотіла мати проблем, щоб її ходили, контролювали, щоб її терроризували. І вона написала, бо вона одна. О. Вона не бачить такої підтримки на сьогоднішній день. О. Тому десь і ми тільки почали працювати. Голова просто сказав, що він тільки почав працювати іменно півроку. Але вже мені приємно, що у вас така когорта зібралася, які готові відстояти свої права. По крайній мірі, ви підтримуєте, ви не боїтеся, навіть сьогодні буде сюди прийти. О. Тому це треба ламати цю психологію, нашу арабську психологію, для того, щоб підняти ці питання. О. Не повинні ми писати. Якщо писати, звернутися до голови. Не звернутися до нас, повірте. У нас дуже висококваліфіковані юристи, які вигравали міжнародні суди. О. Якщо у нас, я просто як факт, який затронув, скажу. Якщо у нас після другої забастовки, які брали Миколаїв і Кременчук, то було прийнято Верховною Радою рішення, що на залізничному транспорті забастовки заборонені. У мене тут є рішення Європейського суду, яке відмінено. А рішення Європейського суду, воно є вище тих рішень, положень, які приймаються в галузі. Мало того, в Конституції чітко написано, 58 стаття, що кожен працюючий має право на страйк. О. Значить, по даному ми теж це подавали в суд авіаторі, вони входять до нас теж, це наші авіатори, Конфедерації електроспілок. Я зараз вам напомню, бо тут багато нових людей. Значить, ви входите до вільної профспілки Південної, залізниці Південна, входи в Конфедерацію електроспілок, входи до вільної профспілки залізничних України, яку я зараз тут вам представляю. Вільна профспілка залізничних України, входи в Конфедерацію електроспілки. Михайло Ломанець, голова профспілки «Шахтар», там, то ми входимо в міжнародні профспілкові організації. То, значить, структура у нас сама, що не є легітимна. О, нас визнають міжнародні профспілки. О, до речі, нас колег, які кажуть, класися мишцями, їх не приймають. Не приймають тільки через те, що вони не можуть підтвердити своє членство. Прийом заява на роботу не є прийомом заяви до профспілки. Нас більшість членів їхньої профспілки, як вони вважають, це заява прийом на роботу. На превеликий жаль, це є, і коли провіряли, приїхала міжнародна спільнота, почала провіряти, так вибачте, підтвердять, вони не можуть підтвердити. У нас ця частина зберігається. Ну це так, між прочим. Значить, друге питання. Я почав розказувати атестація робочих місць. Згідно технічних процесів. Ми забиваємо ваші обов'язки. О. Тут я бачу, що є працівники ВОХ. У нас дуже сильний ВОХ, є організація. Значить, в них питань, повірте, не менше, ніж у вас всі. Особливо охорона і супроводження грузів, договірних грузів і все інше. Значить, теж ми включаємо і піднімаємо ці питання. Якщо нам вдасться, то наші колеги можуть. На превеликий жаль, це не будуть нічого вкладати. Але ж получить такі закони. Значить, коли ми зможемо провести атестацію робочих місць згідно технічного процесу, ми приділимося, на якому робочому участку виконання обов'язків свої, є шкідливі, тяжкі, небезпечні умови праці. Якщо вони є, є, ми визнаємо їх. Це здоров'я, по-перше, у працівника, це заробітна плата. О. І це можливість, якщо працівник прийшов здоровий, і він тратив здоров'я, не просто в комісіях, ми не повинні платити, мали можливість заробляти. Вибачте, давайте нам про заповідь, ми працювали, чи були тяжкі, небезпечні умови праці. Ми втратили. Фонд соціального страхування, там друга, значить, вони називають себе нещасні там. О, там нещасний випадок на виробництві, о, і профзахворювання. Платять людині заробітну плату, платять процент рати, процент здатності встановили, вони, як правило, встановлять 30-40% процент здатності, 30% заробітних плат вони платять. Людина знаходиться на підприємстві, якщо роботодавець не може, він каже, йди додому, але він платить.
заробітну плату, яку, на якій він працював і отримав втрату здоров'я. Чим це погано? Да, ми йдемо свободу, проходимо медкомісію по тих же самих наказах, чи 240-й, чи 246-й. Якщо нема шкідливих, тяжких, небезпечних умов праці, то чому ми повинні бігати і з нас космонавти робити? Ми повертаємося до МПС такого приказу 23-го. Прийшли, хірург пише, здоров, хірург, терапевт, здоров. Ну, і ще лор може прийти, ну, гінеколог, я скажу, скільки тобі років, так. Чоловік говорив, так, ну, здорово. Він каже, гінеколог здоров. Чи ви йдете, працюєте? Ви виходите, а я здорово, прийде. Зараз потім, я закінчу потім. Вопроси будуть, обов'язково дасте питання, бо я не закінчив це питання. Значить, тому, ребятушки, ви або проходите, якщо нема шкідливі тяжкі у прощеній системі, або проходите по наказам, ну маєте гарантію, на заробітну плату, на додаткову відпустку, і в разі втрати ви маєте можливість отримати заробітну плату по своїй спеціальності. Хіба це погано?